Гібридна війна з боку Російської Федерації триває, і цього разу пропагандисти скористалися ім'ям одного з громадян України. Чоловік поїхав на заробітки до Росії, однак на вокзалі у Воронежі хтось вкрав його паспорт. Відновити документи все ж вдалося, однак цією ситуацією скористалися співробітники російських спецслужб. Далі розповість сам потерпілий. На моє ім'я було зареєстровано десь більше 10 інтернет-сайтів, які використовували для поширення неправдивих, фейкових новин. На сайтах розміщували російську пропаганду та заклики до скоєння злочинів в Україні. Тож СБУ швидко взялася блокувати ці інтернет-ресурси. Службі безпеки повідомляють, з січня цього року стосовно власників чи адміністраторів спільнот у російських соціальних мережах, які поширювали заклики до повалення конституційного ладу нашої держави, зареєстрували 34 кримінальні провадження. Більше того, вже винесено 27 обвинувальних вироків суду.